Безоплатна спортивна реабілітація. На Рівненщині тренери допомагають колишнім військовим повернутися у цивільне життя. Один одного знаходять через мобільний застосунок. Заняття зазвичай проводять у тренажерному залі. Для кожного індивідуальна програма. Процес відновлення бачила наша Сніжана Сидорук. 20 кілограмів. Він більше тут працює, звичайно, лівою ногою піднімає. Михайло, досвідчений сапер, у жовтні 22-го розміновував Донеччину і втратив ногу. Я наступив більше всього на ПФМ. Відбувся вибух, і я побачив, що кінцівка правої ноги в мене вже втрачена. Майже рік Михайло ходить на протезі. Службу у ДСНС не полишив. Тренеру Михайла його колега-рятувальник Ігор Головко. Чоловік – багаторазовий призер чемпіонатів України зі стронгмену. Він – амбасадор всеукраїнського проєкту «Тренвет» на Рівненщині. На даний час на Рівненщині 28 тренерів, які згодні надавати таку послугу саме тренування. Ми просто надаємо послугу спортивної реабілітації ветерана. Для кожного військового індивідуальна програма. Поки ще обережно на силовому тренажері займається і Володимир. У чоловіка пошкоджений хребет. Продольні м'язи, спини, прокач, тому що є за перелома. Щоб не стати інвалідом на коляскі, не треба прокачувати мисі. Володимир на війні з 14-го має кілька поранень. Одне дістав у зоні АТО, коли з побратимами відбивали у ворога Савур-Могилу. Інше, уже під час повномасштабного вторгнення, підірвався на міні, коли визволяв Київщину. Нам була дана команда пролігти ще одну дорогу, населений пункт, бо там ще час війська сталося, як вони загубилися. Просто після того, як мої обучені хлопці-сапери вроді провірили дорогу лісову, пройшли, вроді все чисто, ми почали заїжджати, стався вибух. Тепер військовий відновлює фізичну рухливість, заняття на тренажерах поєднує з масажем. У бійця після поранення не наповну працює рука. Він прийшов до мене і запевняв, що пальці він відчувати не буде. І що вони в нього в такому стані будуть. Ну, наразі за 2 дні в нас пальчики вони розгинаються. Фізична реабілітація для ветеранів безкоштовна у спортивному просторі у центрі Рівного. Ми по своєму покликанню відчуваємо необхідність і важливість такого напрямку, як реабілітація наших ветеранів. Хлопця-захисників, які втратили на війні кінцівки. Під це ми створили додаткову команду, об'єднали ще однодумців, предоставили на повністю безоплатній основі всі наші площі. Рівненщина потрапила у пілотний проєкт Міністерства ветеранів із розвитку ветеранського спорту. Тож тут активно залучають учасників бойових дій до реабілітації. Той напрямок, який може себе реалізувати і показати дуже чудово і в психологічній, і в соціальній реабілітації. І у поверненні військового до цивільного життя. Тим часом Михайло Марчук уже має перші здобутки у спорті. На всеукраїнських змаганнях ветеранів рятувальних торік посів перше місце у вправі «Ейрбайк». Такі заняття у тренажерній залі, кажуть ветерани, не лише спорт, а ще й психологічне розвантаження. Тож радять усім військовим, для яких медична реабілітація вже позаду, приходити у спортзал. З Рівного, з вірою у перемогу та вдячністю усім захисникам. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.